прикладом ми показуємо людям, що можна нашу Україну зробити чистішою, гарною. І взагалі подаємо їм приклад здорового способу життя і допомоги один одному. У нас єдине було питання, яке ставили кожному з нас, скільки вам заплатили за те, щоб ви до нас приїхали? І якщо ми говорили, що ми приїжджаємо безкоштовно і нам ніхто не платить за це кошти, вони такі, та як це? Такого бути неможливо. Вам що, вдома немає чого робити? Чому саме ви вирішили приїхати в якесь село і вирішили от дійсно зробити якусь роботу? А тому що Україна починається з кожного з нас. І якщо кожен з нас розпочне змінювати якимись маленькими кроками нашу країну, я сподіваюся, що вона в подальшому, в майбутньому зміниться на краще. Help and Travel – це такий проєкт, де допомагаємо. Help, да, і travel подорожуємо. Це означає, що ми кожен день в нашому волонтерському туру їздимо в якесь нове село. Ми туди приїжджаємо і робимо такі справи, до яких просто у громади не доходять руки. От, наприклад, у цей забор покрасити. При цьому ще під'єднуємо людей, доєднуємо до себе, запрошуємо. От, наприклад, сьогодні в нас хлопчик Діма, йому 12 років, він до нас приєднався. Він тепер теж волонтер. І в принципі, таку запускаємо ланцюг. Ми вам показали, дивіться, що ми ось почали. Ми сьогодні можемо навіть не дофарбувати цей забор, але просто покажемо, що ось, дивіться, ми приїхали з різних міст України, щоб вам пофарбувати забор. Да? Тобто, в принципі, ви самі можете також це зробити, вам буде простіше і дешевше, і зручніше це зробити. Це такий як приклад. Люблю путешествовать и приносить пользу хоть какую-нибудь. Мне сегодня понравилось очень то, что мы работаем с красками. Обожаю краски и обожаю творчество во всех его проявлениях. Я проходив просто стадіон і тут мене запитали, не хочеш нам допомогти? Я сказав, ну, можна. Ну, я як почав допомагати, мені сказали, ми тобі подаруємо футболку. Подарували мені футболку і кажуть, ти будеш у нас з нами. Мені подобається ця робота. Швиденько я покрасив і пішов другу роботу робити. Другу краску взяв і крашу стопчики тепер. Докрасив шляпки від стопчиків. Зараз самі стовпчики. Я обійшов оцю всю площу білими. А можна тепер руки обмити? Начинник росив.